Свінова у середмісті Харкова. Під час ворожого удару напередодні в його квартирі вибиті вікна, пошкоджені меблі. Мій син, волонтери допомагали, комунальники приходили, допомагали. Ось зараз вони вирізають фанеру, зашиють вікно. Під час удару дім наче підкинуло, згадує чоловік. Вибухова хвиля промчала квартирою, був удома, дивом не постраждав. Я сам не постраждав. Я сидів у тій кімнаті, тут капітальні стіни з усіх боків. І тут тільки побачив, що влітає хмара пилу, і дзвін скла вибух. У його домі і будинках довкола нині є лише вода. Комунальники, газівники, енергетики ремонтують пошкоджені мережі. В одному з будинків повністю зірвало покрівлю. Вилетіли сотні вікон. Із вчорашнього дня тривають роботи по закриттю конторів. І більше 300 вікон вже закрито. Сподіваємось, що до кінця дня будуть закрити решта 300 з чимось. Комунальники працюють від учора, допомагають з евакуацією, вигрібають скло, будівельне сміття, зашивають вікна. Всі працюють дуже злагоджено, заходять всі і друг другу допомагають. Всі комунальні підприємства взаємодіють дуже добре. Одні розпилюють дерева, ми їх відтягуємо гілля, загружаємо на трактори, вивозять на звалище. Загалом на Великдень окупанти скинули на Шевченківський район міста 3 авіабомби. Постраждали 15 будинків. Другий вибух зруйнував приватний дім. Третій удар припав на ось цю багатоповерхівку. По ній окупанти б'ють уже втретє. Перед цим гатили 22-го, а також 4 місяці тому. Тут уже встигли вставити пластикові вікна, полагодити мережі, та люди ще не заселилися. На домі ще поки нічого нет. Тільки починають давати газ. От завтра буде підключення води, должно бути. Ну, перевіряємо. Внутрідомові системи. Аж світа ще поки не давали. Це третій раз. Бог Троїцю любить. На Великдень. Да, на Великдень. Це взагалі, звісно, совершенно жутка ситуація. Ну як так можна було на такий праздник? Через удари авіабомбами на Великдень постраждали 16 людей. 19-річна дівчина досі в лікарні, повідомляє облвійськадміністрація. Окупанти били по Харкові у великодню ніч, атакували шахедами Основ'янський район міста. Тоді постраждало 6 людей, зокрема 8-річна дівчинка. На щастя, їхні травми не тяжкі. Людей, які втратили житло, переселяють у гуртожитки. Ворог намагається занурити Харків у середньовіччя, переконаний харківський міський голова Ігор Терехов. Загалом у вихідні внаслідок ворожих ударів постраждали 94 будинки. Вони перетворюють наше місто, намагаються перетворити у друге Алеппо. Ви бачите, що невзираючи на всі свята, руйнують місто Харків. Що стосується харків'ян, то ми незламні, не вдається їм запугати харків'ян. І ви бачите, що все працює, незважаючи на такі жахливі події, жахи війни. Попри загрозу наступу на Харків, цю ІПСУ росіяни поширюють уже кілька тижнів. У місті залишається понад мільйон людей, твердить Терехов. Лише невелика частина жителів виїхала на Великдень. Мер рішуче наголошує, Харків надійно захищений і росіянам не вдасться його окупувати. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини. Вдень росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Четверо цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. В епіцентрі ураження опинився житловий мікрорайон. Внаслідок авіаобстрілу в Костянтинівці пошкоджені 3 багатоповерхові будинки та котельня. Як повідомив Генштаб у вечірньому зведенні, протягом доби на фронті відбулося 87 бойових зіткнень. Особливо гаряче на Авдіївському, Бахмутському напрямках. Детальніше про ситуацію на сході розпитаємо нашого кореспондента Владислава Круглова. Він на прямому зв'язку з прифронтової зони. Вітаю, то які маєш свіжі зведення і де побував? Вітаю, Тетяно. Ситуація на Східному фронті важка, та Збройні сили тримають оборону на всіх напрямках. Російські війська не припиняють бити як по наших позиціях, так і по мирному люду області. Один з обстрілів сьогодні почули і ми. Близько 2 години дня росіяни завдали удар по Костянтинівці, в якій ми зараз і перебуваємо. Окупаційна армія скинула з авіації на місто плануючий боєприпас. В епіцентрі ураження опинився мікрорайон зі щільною забудовою. Було
поранено 4 людини. За життя одного з постраждалих зараз борються лікарі. Щодо ситуації на полі бою, то росіяни посилено тиснуть і атакують на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Як повідомив речник оперативно-стратегічного угруповування військ Хортиця Назар Волошин, міст через канал Сіверський Донець-Донбас українські військові не підривали. За його даними, наші підрозділи відбудовували переправу, щоб мати шляхи сполучення. Коли вантажівка привезла до місця робіт будматеріали, по машині поцілив ворожий дрон. Минулося без загиблих та травмованих. Нагадаю, попередньо в ЗМІ з'явилося повідомлення, що ЗСУ підірвали міст, щоб в районі Часового Яру зупинити просування російських військ. Можу наголосити на тому, що Збройні Сили України міст через канал Сіверський Донець-Донбас не підривали. Навпаки, було так, що наші підрозділи відбудовують той міст для того, щоб мати шляхи сполучення. І якраз коли йшов процес, коли наша вантажівка перебувала там і привезла будівельні матеріали, по ній влучили в підрони. Через складну ситуацію на Східному фронті головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав частини ЗСУ, які тримають оборону на Донеччині. За його словами, саме тут зосереджені основні ударні сили ворога, який намагається прорвати оборону наших військ та, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Наразі головна ціль для ЗСУ – не допустити цього. Також Сирський додав, що під час роботи з командирами бригад прийняв рішення щодо посилення оборони резервами, виділення додаткової кількості ракет, боєприпасів, засобів РЕБ та БПЛА на Авдіївський напрямок. Наша знімальна група напередодні побувала у мінометників 93-ї бригади, які тримають оборону на околицях Кліщіївки під Бахмутом. По нашим захисникам російські нелюди як вдень, так і вночі б'ють з усього наявного у них озброєння різних калібрів. За допомогою авіації на всі можливі посадки поблизу лінії фронту ворог закидає каби. Під обстріл потрапили і ми, тож далі прошу наш сюжет. Тут чую, що десь бузенька шуршить, то морда йде як можна нижче. На ці позиції до мінометників 93-ї бригади під Кліщіївкою ми спочатку добираємося машиною, ще пару кілометрів йдемо пішки. Їхати сюди на автівці, військові кажуть, йти на вірну смерть. Я ж кажу, краса, природа. Нарешті дістаємося до бліндажа. Військові, вгледівши камеру, одразу починають передавати привіт рідним. Привіт мамі, так? Да? Мамі нема, дружина є. Дружина, бабушка, сестра. Самочку помився. Вообще все добре. Привіт мамі, дружині. Та якщо серйозно, на позиціях нашим захисникам зовсім не до сміху, бо тут вони цілодобово під ворожим вогнем. Те, що ми йшли і чули, це був 120-й міномет працював в нашу сторону, а отой великий розрив – це кап. На даний момент дуже багато по нам іменно летить. Каби, стволка, 120-ти і дуже-дуже часто. В основному каби літять. По росіянам бійці відпрацьовують щодня, випускаючи десятки, а в окремі дні – сотні мін. Бо тут кожен розуміє, попереду наша піхота, які в рази важче. Переді нас стоять тут так же саме такі ж люди, як і ми. І якщо ми їх не прикриємо, то їм достанеться. Поэтому працюємо в будь-якій ситуації. Стріляють по нам, не стріляють. Ну, якщо є команда до бою, вийшли, відпрацювали. З бійцями в бліндажі ми більше 2 годин чекаємо, поки обстріли стихнуть. Весь цей час мінометники розповідають нам історії, від яких стискається серце. Про те, як втрачали побратимів, як неодноразово зустрічалися один на один зі смертю, та як обладнували цю позицію під шквальним ворожим вогнем. Тільки привезли нам оце бревна, накривали. Скільки? 3 дні і бліндаж готовий. Це час під обстрілами знаходилися? Звісно. А по-другому не виходить. Ну, як можна викопати позицію не під обстрілом? Вони лупять абсолютно везде. Ну, стріляють, а копати треба. Жити хочеш, копаєш. Також бійці діляться наболілим. Аби бити ворога, їм потрібні як боєприпаси, так і дрони в безлімітній кількості. А з цим на фронті зараз проблема. Налаштовані позитивно. Вбити їх всіх, ну, не вистачає БК. І FPV, квадриків не вистачає, розвідка треба.
Без них ми нема куди працювати. А зараз не вистачає FPV-шок і квадриків. Допомогти нашим захисникам втримати лінію фронту на Бахмутському напрямку можуть ваші донати. QR-код та картку ви бачите на екрані. А поки ви донатите, бійці йдуть працювати по ворогу. До бою! Давай же быстрее, стрельнем и все. До міномету бійці пересуваються лише перебіжками, бо все небо контролюється росіянами, які тільки й чекають моменту, аби вдарити артилерією. На наведення мінометники витрачають лише пару хвилин, і міна летить. Постріл! Щойно повертаємося до укриття, росіяни знову відкривають вогонь по наших позиціях. Та незважаючи на обстріли, бійці за кілька хвилин знову йдуть на роботу. Постріл! Наразі роботу закінчено. Вже в укритті захисники отримують радісну звістку від нашої розвідки. Ціль уражено. Заходила, намагалась група кацапів зайти, 6 чоловік. На позиції. Всі полягли. Це аеророзвідка, ну, вам сказали? Так, да, це з квадрика ж нас же коригували. До місця евакуації від позиції ми йдемо так само, як і до них, під обстрілами. Це так працює. У таких надскладних умовах людям, котрі у цивільному житті були ніяк не військовими, доводиться тримати нашу оборону щодня на всій лінії фронту. Бо за ними їхні близькі та дім, до якого російські нелюди так наполегливо намагаються пробратися та знищити вже більше 10 років. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. По наземним і повітряним цілям. Часто? Майже кожного дня. Бійці 30-ї бригади, оборонці Східного фронту, показують нам свою зенітну установку. Зараз бійці на чергуванні. Головне завдання – оборона неба на Бахмутському напрямку. Ми працюємо як по наземним цілям, так і по повітряним цілям. Постійно працюємо. Зенітна установка, скорострільність до 2000 пострілів, ну, по 1000 на кожний автомат. Ця ЗУ розроблена всередині 50-х років. Може знищувати повітряні цілі на відстані 1.5 кілометри. Працює і по ворожій піхоті. При роботі по наземним цілям гатить далі – до 2.5 кілометрів. Бійці кажуть, зброя хоч і стара, але не підводить. Б'є влучно і має велику площу ураження. Два типи боєприпасів. Бронебійно-зажигательно-трасуючий і осколочно-фугасно-запалювальний боєприпас. По повітряним цілям осколочні йдуть. Ну, проти піхоти також хорошо працюють осколочні. Бійці вже другий місяць поспіль майже без перепочинку. Один день зенітники тримають небо, наступного дня відпрацьовують наземні цілі. Бо росіяни 24/7 штурмують позиції нашої піхоти. Працювали нещодавно вночі, відпрацювали десь в 3 години ночі. Нам дали координати, ми відпрацювали по піхоті. Були не тільки ми, були також і суміжні підрозділи. Зупинили штурмиці. Наземних і повітряних цілей за день буває десятки. До всього у росіян перевага у небі. Багато модифікацій безпілотників. Завдяки цьому ворожі БПЛА залітають у наші тили на десятки кілометрів. Зрівняти з минулим роком – це дуже багато. Дуже. І все. Орлани, зали, суперками, все, що рухається, вони спостерігають, виявляють і потім вже наводять артилерію. Раніше бійці могли працювати з однієї позиції кілька днів поспіль. Зараз змінювати вогневу позицію доводиться по кілька разів на день. З посадок, з лісів таке. Заїхали, замаскувались і спостерігає. Як вже є можливість, бачимо, що більш-менш відстань, тоді працює. Відстрілялись і зразу тікаємо. Ховаємося в друге місце. Аби почуватися безпечніше, коли в небі десятки російських дронів, бійці 30-ї бригади просять глядачів про допомогу. Їм терміново потрібен захист. Картка і QR-код для донату у вас на екрані. Реп треба, ну, для на другу машину. У нас тільки один реп. Все. Оце одна машина з репом. І це з однієї машини на другу переставлять теж. Ну, один інципляр більше нема.
Поки ми спілкувалися з Олексієм, його побратим вів спостереження і помітив ворожий безпілотник. Це йде паралельним курсом, поки вогонь не відкриваємо. Ворожий дрон пролетів на відстані 3 кілометрів. Працювати по ньому сенсу немає, він далеко. Ми то й не достанемо, але буде нас замітно і почне коригувати артилерію. Іменно сюди. І доведеться просто виїжджати. Буквально за 10 хвилин бійці помічають ще один дрон – залу. Він у полі досяжності зенітної установки. Тут спостерігаю ціль, готові до виїзду для праці. Виїжджаємо. Виїхавши з посадки, бійці відкривають вогонь. По дрону бійці били кілька хвилин. Перед тим, як покинути посадку, встигаємо запитати, чи була робота вдалою. Потрапили? Ось так. Все добре, збили. Бійці покидають цю позицію. За ними якомога швидше їдемо й ми. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Західне узбережжя Криму, бухта вузька. Український ударний дрон мчить у бік окупованого росіянами узбережжя. Його помічає ворог і відкриває вогонь. Втім, ані обстріл, ані маскування російському катеру не допомагає. Український дрон влучає точно в ціль. Це багатоцільовий швидкісний катер. Його активно використовують спецслужби, а також прикордонники, які є частиною ФСБ. Попри те, що він так звучить, як катер, але це справді важливий інструмент, який ворог активно використовував для продовження окупації української акваторії Чорного моря. Цим катером росіяни патрулювали окуповану територію, перевозили БК та били по українській аеророзвідці, кажуть у ГУР. Вартість російського мангуста там оцінюють у суму близько 3 мільйонів доларів. Це елітна нерухомість на дні Чорного моря. А це вже український дрон, який у підводне вороже судно. Морський безпілотник «Магура» – один з тих, що змусив росіян ховати свої кораблі подалі від українського узбережжя. Ми зараз бачимо взагалі обмежене використання великих кораблів Чорноморського флоту. І, власне, зміни кадрові, які були в Чорноморському флоті агресора, вони, зокрема, пов'язані з великими втратами від українських морських дронів. Загалом, на рахунку крихітки «Магура» – це уже 7-е російське судно. Раніше цими ж дронами підрозділ ГУР знищив ворожі кораблі «Цезарь Куніков», «Івановіт», «Сергій Котов», десантні кораблі «Акула» та «Серна». А торік група українських «Магурів» полювала великий російський розвідкорабель «Іван Курс». Той кілька годин мусив відстрілюватись, але все ж не встояв. Чи був на борту потопленого мангуста екіпаж, у ГУР наразі з'ясовують. А от у чому точно запевняють, відновленню він не підлягає. Не знаходиться на плаву і вже не буде ніколи. Буде гарним об'єктом для дайвінгу після звільнення українського Криму. Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон», єдині новини. Щоденна важка і кропітка праця. Саме так із залученням кінологів проходить пошук загиблих воїнів на деокупованих територіях. Це одне із завдань сіміків – фахівців цивільно-військового співробітництва. Скорочено – ЦВС. Собаки показували, що запах виходить доверху. З цієї локації вони показували носом вверх. Тобто десь у цієї гряди може виходити запах. Одночасно в різних регіонах працюють дві такі пошукові групи. За понад 2 роки повномасштабної війни вони відшукали більш ніж 1000 тіл як наших захисників, так і останків російських окупантів. Окрім цього, сіміки займаються транспортуванням українських воїнів до місць поховання. Ця місія дістала назву «На щиті». Робота постійна і колосальна. І причому тут не можна так сказати, що там вони здійснюють або транспортування, або пошук. Це все здійснюється в комплексі заходів. Завданням фахівців ЦВС є і повернення тіл загиблих захисників України з тимчасово окупованих територій та передача тіл окупантів російській стороні. З нових викликів – організація евакуації цивільних з потенційно небезпечних регіонів та надання першої допомоги. Затягуй. І ще. Нормально. Оце воно, давай.
Займаються фахівці цивільно-військового співробітництва і координацією надання допомоги цивільному населенню прифронтових і деокупованих територій. Спеціалісти ЦВС одними з перших заходять до звільнених населених пунктів. І саме вони дізнаються у місцевих усі нагальні потреби і передають їх нашим партнерам. Нерідко людям потрібна також психологічна підтримка. Дочечку, хочеться твою побачити. Ну, дочку я сюди не привезу. От ми тільки переможемо і ми до вас в гості приїдемо. Познайомилися ближче з місцевими жителями. І так, як бачите, породичалися з деякими. Кажуть про свої проблеми, що там не вистачає, щось, якась допомога, різного характеру допомога. І в таких ситуаціях наші представники, вони координують вже із залученням міжнародних організацій, спрямовують допомогу безпосередньо до тих громад, які деокуповані. Не менш важлива і координація військових із представниками місцевої влади. В деяких громадах, як от в Іванківській на Київщині, ось такі зустрічі відбуваються чи не щодня. На зазначених зустрічах піднімається дуже важливе питання. Зокрема, це підтримка цивільного населення, питання з його евакуації в разі можливих бойових дій та, звичайно, підтримка військових з боку органів влади та місцевого самоврядування. А ще сіміків залучають до заходів змінної безпеки та патріотичного виховання молоді. Тож осягнути масштаби їхньої роботи важко. Кількість завдань вимагає чималого штату. Тому в управлінні ЦВС запрошують охочих долучитися до лав Збройних сил України. Разом наближати нашу перемогу. Єгора Махло, Дмитро Климчук, Факти, СІТВ. Єдині новини. Ззаді вас. Вони два рази стрельнули. Все, я думаю, то вже все, високо. Я пішов так очік. Воно, де бахнуло, де зарито було. І воно сюди на мене. І кинуло аж сюди на кровать. 84-річна пані Марія мешкає у багатоповерхівці на другому поверсі. Розповідає, останній російський обстріл підняв її з ліжка об 11-й вночі. Артснаряд влучив у землю неподалік її вікон. Ось тут навіть шифонер пробив. Це вже другий обстріл, під який потрапляє оселя пенсіонерки. Відтоді вікна на кухні та балконі затулені ОСБ. Але і в іншій кімнаті пані Марія знайшла важкий уламок зі снаряда. Це я не знаю, таке прислали. Ну, ось тут марочки, воно тяжке. Він залетів, вона була повністю, вона тут була підбита, вся забита з цієї сторони. І вибило, отак хай парень повернеться, і на стінки там дві ями такі глибокі. Пан Олександр мешкає у сусідньому під'їзді, теж пам'ятає попередній обстріл, бо затуляв вікна ОСБ плитами. Тепер я знову вибило, окупанти вдарили ще й у дах будинку. Прямо в кришу. Ну, тобто, весь двор в шифері був, ну, підпригнуло все. Тобто, я не знаю, як в інших містах, погнула раму, сплющила зверху вниз, тобто, прийшлося рихтувати потім. Ну, дом просів. На Великдень мешканці під'їзду, який постраждав найбільше, лишилися без газу. Аби усе налагодити, увесь день працює Олександр. Він відновлює понівечений димар. Ось сюди, а туди, і з того димаря, і до сюди. Це поки 1200 шиферин. Це такий же димар був. І воно ляпнулося, чуть-чуть десь дотронулося і... Розлетілося. Оце все криша. Бачите, це ж ми накривали банерами, ну, щоб людям хоч не затопило. Кипить робота і в одній зі шкіл Нікополя. Зранку на Великдень вона опинилася під ударом росіян. Артснаряд влучив біля будівлі навчального закладу. Він вдарив так, що хвиля вибухова дуже зруйнувала нам будівлю школи. Особливо постраждали вікна. Всі вікна трьох поверхів випали. Вікна всіх коридорів зруйновані в класах. У школі був лише сторож, він не постраждав. Діти навчаються дистанційно, але допомогти затулити вікна прийшли і батьки учнів. У Павла донька та онуки – учні цієї школи. Тільки тривога одразу в підвал. Ми в своєму домі живемо. Дивани стоять там все. І онуки так само. З удовольствием прийшли допомагати, тому що діти то вчаться тут. Зі своїм інструментом, хто що, принесла і займаємося. Ця школа зазнала обстрілу не вперше, каже працівниця Ольга. Тепер вона обстріляна з усіх сторін. Ну, з тої сторони стекла повилітали в класах. А цей раз... Вот здесь вот был прилет, и поэтому у нас все повылетало. Мы слышали сами прилет этот, что был, ну, где-то недалеко. Потом позвонили и сказали, что вроде около нашей школы. Так мы узнали. А сегодня мы утром пришли, убирали стекла, здесь было все в стеклах. Напередодні Великодня окупанти випустили артснаряди по території собору УПЦ Московського патріархату у Нікополі. Попри російські атаки, які тривають по Нікополю майже два роки, сюди все одно йдуть віряни. Фасад нашого собору зазнав пошкоджень, і церковна крамниця десь біля
десятку вікон було вибито. Ну і із центральних дверей нашого собору ми виняли оцей осколок, дивіться, який великий. Ужас, перед Пасхою, як перед праздниками, такий обстріл. І якраз по храму. А ви приходите в цю церкву завжди? Я все время тут схожу, я прихожу. Ви не змінювали? Ні, я в українську не ходжу. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ» і «Єдині новини». Обвуглені стіни, в кабінетах пустка. У Попелищі ще можна впізнати каркаси металевих сейфів. Це будинок суду в Бородянці після приходу Руського миру у лютому 22-го. Перше пошкодження було дійсно на очах. Це 27 лютого вранці бачив, був тут неподалік, побачив, що це перший танк, зробив постріл. І спочатку вилітали шибки. Один вперед, ті, що позаду, вліво, вправо. Голова райсуду розповідає, саме йшов із дому перевірити будівлю. Дивом не встиг перейти дорогу танкам. Пояснює, те, чого свідком став, мовою права, воєнний злочин. Коли перші постріли зробили танки, то вони зробили просто по мирному місту. Тут нікого не було, ніяких військових частин, ніяких військових підрозділів, регулярних військ не було. Людей не було, просто їхали, обстрілювали. Від окупантів пан суддя з родиною встиг заховатися у сусідньому селі. А після звільнення він першим зайшов у будинок суду. Висновок експертизи – будівля аварійна. Після приходу Руського міру в країні ось таких дощенту знищених будівель судів – 15. Ще 113 – пошкоджені. Через збитки робота судів ускладнена, але й далі триває. У Бородянці знайшли 4 кімнати для оренди в іншій пошкодженій будівлі і за півроку знову почали розглядати справи. Та ще більша проблема, крім приміщення – брак суддів. З 5 потрібних в Бородянці – 3. І це типова ситуація по країні. Нині не вистачає мало не половини суддів. Приміром, в Печерському суді столиці є 18 з повноваженнями і стільки ж ще бракує. В Печерському суді це понад 1000% навантаження відбувається. За нормами, один суддя має розглядати на рік 300 справ, але в Печерському суді їх припадає до 4000 на кожного. Чи не найбільша судова зала столиці забита стосами стек – це справи, до яких руки Феміти просто не доходять. Багато справ закриваються за наслідками, закриваються провадження за закінченням строків. Перш за все, це справи про правопорушення в сфері правил дорожнього руху. Це дуже значна категорія. Це і корупційні правопорушення. Найбільш у нас за строками страждають саме справи про адміністративні правопорушення. Певні ознаки критичного стану дійсно вони є. Критично, бо судді з роками меншало. Одні за віком йшли на пенсію, інші звільнялися, дехто із скандалами. Півсотні суддів попри бронь пішли до війська, а нових Україні не призначали. 3,5 роки не працювала кваліфікаційна комісія. У зв'язку з тим, що законом були припинені повноваження членів. З вересня конкурс відновили. Вже чекають призначення в суди першої інстанції 500 відібраних кандидатів. Оголосили ще один конкурс. Можна говорити про певну складність цієї процедури. Дійсно, можна вести про це мову. Але це не єдина проблема, яка перешкоджає швидкому і ефективному заповненню цих вакантних посад. По-перше, для того, щоб це зробити, треба мати великий пул бажаючих, великий пул кандидатів. Та охочих змагатися за посаду судді в країні роками катма. Попри зарплату, в декілька разів вищу за середню по країні. 63 060 гривень для судді першої інстанції. Молоді кандидати, вони просто розуміють, що це дуже складно працювати. В Печерському райсудді з останнього конкурсу лише 2 кандидати зголосилися на призначення. Що стоси справ уже мало не до стелі, спробували пошукати суддів для відрядження з інших міст. Зголосилася одна. Відрядження – єдиний варіант в районах, де немає жодного свого судді. Таких в Україні 5. Рятуються відрядженими суддями у Шевченківському суді столиці. Але й ті працювати часом не можуть. Бракує секретарів. У нас зараз відсутні 15 секретарів судових засідань. А це означає, що суддя не може вийти в зал. У нас не вистачає
діловодів, судових розпорядників, начальника відділу. У нас навіть декілька місяців вакантна посада керівника апарату суду. Пані Ольга керує канцелярією адмінсправ. Є матеріали, які не поміщаються, ми їх просто формуємо вже рядами, для того, щоб хоча б можна було налагодити якусь систему діловодства. Щорук бракує, Ольга намагається вмовляти студентів-практикантів. Їх з вишів направляють постійно і багато. Залучати навіть молодих фахівців, вони бачать об'єми роботи і стає дуже складно. Складно, бо державна зарплата в судах молодь не спокушає. В юридичних фірмах я впевнений, що зарплата буде, звичайно, більше. Це факт. Зараз посадовий оклад в залежності від проведеної класифікації від 9880 гривень до майже 11. Ліпше з кадрами в районах, де юридичних фірм менше, а отже і вужчий ринок вакансій для правників. Якось у Бородянці на роботу в райсуд працівники почали повертатися одразу після звільнення Київщини. Всі практично повернулись, всі приймали участь в відновленні нового приміщення. Працюють у Бородянці з такими ж позовами, що й до повномасштабної війни додалися і нові. Ми розглядаємо зараз кримінальні справи про воєнні злочини. Декілька вироків ми винесли, на нашу думку, вони достатньо обґрунтовані. Встановлені конкретні були особи, які причетні. Нині голова Бородянського суду дивується, згадує студентську лаву, а далі три десятки років служби, каже, й гадки не мав, що розглядатиме справи про воєнні злочини. Думаю, боже, яка безглузда стаття. Слово «війна» для нас була це тільки 45-й. Нині в Бородянському суді чекають указу президента. Після врешті завершеного конкурсу один охочий зголосився на службу. Лишається ще одна вакансія судді. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Андрій Біньковський, Вікне СТБ, Марафон Єдині новини. Оборонних компаній 45 країн зібралися на оборонному форумі у Брюсселі. Черга на реєстрацію чи не єдина можливість журналістів побачити учасників заходу. Вони не хочуть потрапити до кадру, щоб потім не потрапити під російські обстріли в Україні. Українських підприємств тут до 40, іноземних – сотня. У мене є план на цю виставку зустрітися з буквально 3-4 компаніями, які я очікую, що ми зможемо побудувати плідну співпрацю. Тут так багато зустрічей, що можете собі уявити. Нам довелося розділити нашу команду на кілька груп, щоб переконатися, що ми зможемо поговорити з усіма, хто зацікавлений у співпраці. Головні труднощі в оборонному виробництві України зараз – це фінансування, обстріли та дефіцит вибухових речовин і порохів, пояснив український міністр стратегічного виробництва. На цій конференції Україна намагається закрити питання із фінансами. Розрив між потужностями виробництва та тим, що Україна може самостійно профінансувати цього року – 10 мільярдів євро. Ми шукаємо можливість за європейські кошти профінансувати закупівлю у українських виробників і залишити ці вироби, вироблені в Україні, для наших сил оборони. Ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють. І для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи. За словами міністра, Канада та Данія вже приєдналися до української ініціативи «Зброярі» щодо розвитку оборонної промисловості. Верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель закликав інші країни наслідувати цей приклад і пояснив українським ЗМІ, чому це може бути цікавим для західних виробників. Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів. Можливо, нам варто повчитися у вас. Своєю чергою, в нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні. Ми виробляємо в Європі, але потрібно також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб. Українські компанії можуть запускати проекти, на які в ЄС знадобиться рік, за кілька місяців, кажуть виробники. Інвестувати в українське виробництво західні компанії можуть напряму, без участі держави. І приватні виробники назвали такий спосіб роботи запорукою відсутності корупції. Олена Абрамович, Марик Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
вчить курсантів, звертає увагу на кожну дрібницю, бо знає ціну помилки на війні. Віталій Моцний сам на фронті пілотував FPV-дрони, а після поранення навчає цій справі інших – військових і цивільних. Для тих, хто чуть-чуть не дотягує в рамках тої програми, яка запланована по польотам на FPV-шечки, у них іде не відрахування, а просто вони, вектор їхнього там навчання зміщається як не основний пілот, а як пілот підтримки, другий пілот. Віталій до війни був фінансистом. В 22-му році пішов воювати, був на Бахмутському напрямку. Спочатку у розвідгрупі, потім пілотував дрони. В машину військових влучила мінометна міна. Врятувати ноги Віталія не вдалося. Але навіть це не зупинило чоловіка продовжувати службу в ЗСУ. Після поранення, відповідно, коли я зрозумів, що доведеться ампутувати ноги, і відповідно я відразу вже розумів, що в будь-якому випадку я там докладу максимальні зусилля для того, щоб повернутися в подальшому на військову службу. Дуже-дуже багато сфер, в яких можна реалізуватися, не будучи безпосередньо задіяним в проведенні бойових дій. Віталій таки повернувся на службу інструктором з пілотування дронів. Я вважаю, що це обов'язково має бути у інструктора, у людини, яка буде навчати хлопців. Тобто, тому що до нас на навчання поступають хлопці, які також були на війні, і тому їм обов'язково потрібні ці навички, які людина отримує саме на фронті. Планує розвивати школу пілотування і мріє про перемогу з мінімальними втратами для країни. Отак воно й буде у нас. А тут можна щось написати. А це ветеран війни Олександр Головатий. У власній майстерні друкує на чашках і футболках. До війни займався бурінням свердловини. Мобілізували чоловіка 2015-го. Боронив кримське опитне щастя Авдіївку. Ноги втратив внаслідок нещасного випадку у березні 21-го. Після тривалого лікування не здався. Я усвідомив, ноги не виростуть, все, треба чимось займатися. Не треба просто опускати руки. Треба далі жити, все, допомагати своїм побратимам. Тоді й прийшла ідея відкрити власну студію друку. Шукав в інтернеті, що можна робити руками. Частину обладнання закупив за власні заощадження. З іншим допомогли небайдужі. Хочу дуже сильно подякувати сестрі Саші, стоматолога, яка допомогла придбати мені оцей прилад. Саня, ти з нами навіки. Він 8 березня загинув, 22-го року. На позиції з автоматом, з пулеметом в руках загинув. З павільйоном допомогли волонтери. Нині виготовляє сувенірну продукцію. Своїм прикладом хоче заохотити інших ветеранів не втрачати надію і віру в себе. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Займався я конним спортом. Якби мене тітка з ними познайомила, з лошадьми, і вони мені дуже зайшли. Якби після 20 років я вже зрозумів, що це моя якби основна робота, життя. Дніпрянин Ярослав розповідає про справу всього життя. Він готував коней для навчання дітей. Сам їздив верхи і виступав на змаганнях. Та 24 лютого 2022 все змінилося. А війна, вона як почалась, я зрозумів, що таких змагань вже не буде, яких я хотів. Що, два дні, три я посидів вдома, подумав хорошо і пішов в воєнкомат. Ярослав мав за плечима лише строкову службу. З тим мобілізувався до новоствореної у Дніпрі 128-ї бригади ТРО. Там протягом 2 місяців усьому і навчився. У нас були всі водителі, жокеї, сварщики, трактористи, всі прості люди. Половина навіть не служила, не держала автомати. В апрелі ми вже були на Донеччині. Вже приймали участь на передовій. Ярослав згадує один із перших бойових виходів. Каже, тоді їхній підрозділ вночі ледь не натрапив на росіян. По старим картам, по етому, а там вже давно не наші позиції були. Не знаю, нас якби чудом пронесло. У нас був професіональний альпініст, що ніч була, один тепловізор був. І він йшов перший. У нього була вірьовка, він нас так прив'язав вірьовкою, 60 чоловік,
і вивів. Та найважчий бій стався у грудні 22-го. У 5 бійців на позиції були лише гранати, гранатомети та автомати, а на них сунула ворожа піхота та бронетехніка. Ціною життів 2 побратимів вдалося спинити та навіть і підбити вороже залізяча. Я думав, бій минут 10 йшов, ну, в тогі бій 3 часа йшов. Я пам'ятаю, що багато гранат прилетіло мені в бліндаж, штук 5. А остання прилетіла, мабуть, у димова чи газова, що дуже дихати дуже трудно. Ярослав отримав важку контузію. Каже, після того виходив на позиції, але постійно приймав знеболювальні. Зрештою, перевівся у підрозділ забезпечення. Ми хлопцям возимо Часів Яр, там, ближче до передової, все, що їм потрібно. Смазочні матеріали, забираємо побиті машини, ремонтуємо, відвозимо їм назад. Така служба дала змогу частіше бувати вдома і приділяти увесь вільний час улюбленій справі. Пішов на конюшню, почав опять общатися з лошадьми. Мені чуть-чуть ставало легше, чуть-чуть якби я возвращався спокійне життя. У кінній школі Ярослав тренує коней для занять з дітьми. Це ось трирічна Коста-Ріка. Я тільки починаю, ще й сідло не вдівав, тільки вона до мене привикає. Це лічення від всього. Це дуже, ну, навіть привозять дітей з ДЦП, от тих їх. Катають без сідла, діти отак лягають, обнімають лошадь. Дітям стає легше, якби от тих мишц, що вони лошаді чувствують, обнімають. Ярослав розповідає, навички справи його життя допомагали і на війні. Я в спорті за 2 секунди вже привик чувствую, що воно зараз буде. І вспіваю згрупіруватися. На війні, чесно, допомагали старші побратими, які вже з 14-го року воювали, які вже знають, що летить. Зараз Ярослава турбують періодичні головні болі. Та каже, не відкидає, що знову повернеться на передову, бо хлопцям потрібна підмога. Але поки завжди вертається до коней. От лошаді, вони успокоюють. Вони успокоюють, я не знаю. Мені, от, наприклад, десь там тяжело, в душі. Там. Я приходжу до лошадей і все. Молодець, не балуйся, молодець. Софія Богуцька, Ярослав Шейко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Харківський газівник Денис Кожевніков перевіряє, чи немає витоку газу в будинку на Холодній горі. Інколи перевіряємо на загазованість саме через замочну скважину з квартири. Бо і по-іншому виявити витік газу з закритої квартири немає чим. Цей дім російські терористи обстріляли шахедами місяць тому, 4 квітня, вдарили безпілотниками по кількох житлових будинках Харкова. І коли на вулицю Любові Малої з'їхалися рятувальники, аварійні служби, поліцейські й медики, окупанти завдали повторного удару. Тоді загинули 3 рятувальників. Пізніше від поранень помер поліцейський. Постраждали медсестра і газівник. У чоловіка важкі поранення. Газовщик, да, він обслужував газові системи. Анатолій, по-моєму, Анатолій Іванович. Преднамірено ударили, мабуть, вже по ним. Второй удар був. А взагалі, а що тут бити? По чому тут бити? По серому зданню. Тут в основному пенсіонери живуть. Попри небезпеку, в перші хвилини після вибуху газівники працюють на місцях влучань, перекривають газ, лагодять мережі. У цьому будинку вирвало труби, знищене газове обладнання. Денис Кожевніков згадує, вже за кілька днів подали блакитне паливо майже всім. Не підключили лише зруйнований під'їзд. Окупанти намагаються занурити Харків у середньовіччя. За час Великої війни через обстріли без газу лишались майже 5,5 тисяч житлових будинків. Тому в місті, де енергоінфраструктура повністю знищена, повернути в помешкання людей газ для приготування їжі критично важливо. Ніхто ж не допоможе людям, окрім нас. Тобто ми, ризикуючи життям, їдемо допомагати, перекривати, рятувати. Іноді розбираємо завали.
Також ховаємось, буває, у підвалах. Окрім нас, цього ніхто не зробить. За час повномасштабної війни тільки в Харкові окупанти знищили майже 80 кілометрів газопроводів. Ось один із останніх обстрілів міста керованими авіабомбами. Пошкоджена підземна мережа, в кількох місцях витоки, а газівники менш ніж за добу повернули в будинки паливо. На початку вторгнення росіяни знищили один з найбільших газорегуляторних пунктів Харкова. Майже 30 тисяч людей лишилися без газу, але фахівці не допустили гуманітарної кризи. Росіяни не раз били по підземних мережах. У січні удар по околиці Харкова пробив розподільний підземний газопровід високого тиску. Тисячі містян могли замерзнути в квартирах. Однак газмережі змогли зберегти подачу блакитного палива і відновити трубу. Тільки цього року харківські газівники 50 разів виїздили на аварійні виклики через обстріли. Працюємо задля населення міста Харкова, щоб було газопостачання, і тут не розглядається те, що не можу або небезпечно. Це потрібно для того, щоб люди були з газопостачання. Обстріли, недосипи, блекаути – все це виснажує, визнають газівники. Робочих рук не вистачає, кілька десятків співробітників на фронті. Та попри це вони щодня працюють, ліквідовують аварії і щомиті готові мчати на допомогу, аби повернути харків'янам блакитне паливо. Ми робимо і зробимо все, щоб наші споживачі не відчували збої в постачанні, а якщо вони і будуть відбуватися, то вони дуже ретельно і швидко будуть усуватися. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, єдині новини. Десятки українських воїнів із ампутованими кінцівками уважно вдивляються у те, як один ветеран, про нього ми ще згадаємо, вправно керує своєю новою біонічною рукою. Кожен рух є контрольований і точно. Усі, хто сьогодні тут, прийшли на огляд до шведського лікаря і професора Рікарда Бранемарка. Спробуй зробити ось так. Ви бачите? Це добре. О, ти дуже сильний. Нацгвардійця Миколу іноземний спеціаліст зі своїми українськими колегами оглядає вперше. Вирішують, чи можна бійцю провести операцію з остеоінтеграції. Ми бачимо, що тут коротка культя, тому досить важко буде досягти фантастичної рухової реакції. Що українські лікарі в Україні проводять вживлення частини протезу просто у кістку, а це і є остеоінтеграція, чоловік дізнався від побратима і вирішив, що та ж хоче функціональну руку. У мене є товариш теж, там він і без ніг залишився, і він мені радив, що якщо є можливість, то можна спробувати. Миколі 25, із них 9 років він віддав військовій службі. Профільний ліцей, далі університет, вивчився на зенітника. Повномасштабну війну ще лейтенантом застав під час служби на рідній Київщині. У мене батьки мої, там брат младший, вони всі були в окупації. Тобто, коли ми були тут, і вже зв'язку з ними не було. Він же в цей час уже командував зенітно-артилерійським взводом. Прикривали стратегічні об'єкти – аеропорти, ТЕЦ, ГЕС та АЧС. Каже, збивали і ракети, і навіть ворожий вертоліт, який поцілив товариш. А як Київщину деокупувало, Максим нарешті видихнув. І з рідними все добре, живі. Отримав звання капітана, а далі був схід. Коля, а вдруг це останнє відео? Там у Серебрянському лісництві разом з побратимом і потрапив під російський вогонь. Від'їхав метрів 500 від позиції своєї, і FPV-дрон залетів нам в машину. Він живий, все, без одного малейшого осколочка. Йому дуже пощастило. Мені відсікло кінцівку майже зразу. Тобто вже там це не було там турніки, та нічого, тому що не було куди його накладувати. Пробиті легені, перебиті уламками ребра, контузія, поранення очей і введення в штучну кому. Це було усього кілька місяців тому. Нині ж він уже на ногах і дуже хоче нову руку. Навіть невеликі рухові реакції плеча у поєднанні з рухом кістки зможуть досягти гарної функціональності. Якщо не робити цю інтеграцію, то вам доведеться натискати собі величезний якийсь корсет. Я б не хотів би собі отих куча ремней таких і всього решту. Ну, тобто тут просто рука без всяких ремней, акумулятор поміняв, павербанк з собою носиш і все немає. Лікарі кажуть, остеоінтеграція найбільше підходить для випадків, коли ампутація у людини надто висока, і носити звичні протези на вакуумі дискомфортно і складно. Остеінтеграція є насправді біологічною концепцією, за якою у кістку вживлюється титан задля керування. Це, власне, і вся технологія. До речі, винайдена моїм батьком у 60-х для використання в стоматології. Це звичайні зубні імпланти. А от застосовувати у випадках з ампутованими кінцівками цей метод почали в 90-х у Швеції. І наразі чимало країн на Заході використовують ці нові можливості.
В Україні ж лише поки одна людина з повністю завершеною остеоінтеграцією. І це ветеран Олександр Зозуляк, якого ви бачили на початку сюжету, і про якого ми у вікнах вже розповідали. Імплант у кісті Олександра у комплексі з розумною системою датчиків КОАПТ дозволяє достатньо точно керувати протезом. Можна відправляти повертати, і відчуття в просторі протезу, як своєї руки. Якщо вийде так все, як і в нього, там, то це буде, це буде просто саме круте, що можна поставити. Але є одне але. Це десь 125 тисяч євро, оскільки я зробив, 5 мільйонів гривень. Після огляду та вивчення аналізів лікарі визначили, Миколі можна провести таку операцію. Сама вона буде безкоштовна, а от допомогти зі збором на функціональний протез можете і ви, задонативши за картою чи QR-кодом, що бачите на екрані. Ну, так, то, що наша держава покриває, звісно, не вистачає. Мені говорили, що більше, ніж 850 тисяч нікому не виділяли. І куди ж без мрій? Каже, з новою рукою хотів би повернутися на службу, бодай у штаб, хоч і сміється, почерк має не дуже красивий. Роботи ж військовими з такими сусідами, певнить, вистачатиме ще надовго, надто для ППО. Я не думаю, що наші кордони там зразу розслабляться, там всі підуть додому, там все, типу, дембіль. Ну, такого, я думаю, не буде. Це ще дуже довго буде робота прокладена. Аліна Матвійчук та Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Службовець із позивним «Гаррі» полює на російські безпілотники на Херсонському напрямку. А ось його незамінна помічниця – антидронова рушниця українського виробництва. Це дуже просте. От бачите, нажимається кнопочка. Він просто перебиває сигнал і він отак от чи починає назад, а потім падає, чи він тіряє і по вітру він уходить. І сідає. Каже, завдяки такій техніці він може легко і швидко збити зі шляху ворожий розвідувальний безпілотник, який вираховує наші позиції. Саме «Гаррі» захищає українських аеророзвідників, а вони для окупантів ціль номер один. Це уламок від С-300, який був випущений по нашим аеророзвідкам. Щоб такого унікати, ми повинні виключити їх аеророзвідку. А їх аеророзвідку виключає тільки РЕР і РЕП. Розробник антидронової рушниці – українська компанія «Квертус», яка створює інноваційне обладнання для війська. Ось це їхня ж станція радіоелектронної розвідки. Над нею працювали понад рік. Це пасивний пілінгатор частот. Чому пасивний? Тому що його не видно для противника. Тобто противник ніяк не може його виявити, окрім фізичного виявлення. Це наші очі. Ми ставимо його на вищу точку для того, щоб бачити краще. І відповідно, коли від 15 до 30 кілометрів, коли ми бачимо будь-який засіб, який летить на хлопців, в них є відповідно розуміння, звідки він летить, і відповідно вони можуть підготуватися. Оператор «Азімуту» в безпеці за сотню метрів від самої станції. А все, що наближається, він бачить на екрані комп'ютера. По-перше, ми можемо бачити діапазони частот, тобто де, на якій частоті працюють якісь випромінюючі пристрої. Будь-яке джерело випромінювання це може бути. По-друге, ми можемо бачити на радарі напрямок, можемо бачити відповідних цілей. Після виявлення сигналу у військових є щонайменше 10 хвилин, аби захиститися та знешкодити ворожу ціль. Для цього застосовують стаціонарні реби або портативні, наприклад, ось такі наплічники. Всередині система, яка створює такий собі антидроновий купол в радіусі 300 метрів. Із таким увімкненим захисним наплічником можна рухатися в безпеці до 3 годин без підзарядки акумулятора. На замовлення дешеве військ і тих, хто постійно в русі, сухопутні війська, ССО і все решта, це універсальний, він і від скидів, і від FPV-дронів. Ми перекриваємо ті канали зв'язку і відео, і керування, спілкування між операторами дронів. Так відбувається тестування техніки на полігоні. Працює все максимально просто. При увімкненому пристрої у ворожого оператора дрона зникає сигнал та картинка. І його безпілотник гепається на землю. Все. Оператор знаходився за кілометр, FPV-дрон впав за 200 метрів.
відповідно ціль знешкоджена, а FPV не виконала своє завдання. Розробки саме цієї української компанії кодифіковані і стоять на озброєнні Міноборони. Нині вони виготовляють 22 засоби радіоелектронної боротьби та один радіоелектронної розвідки. Їхні пристрої захищають не лише позиції українських воїнів, а й критичну інфраструктуру Дніпропетровщини, Херсонщини та Львівщини. 4 вироби, які стоять на озброєнні Міністерства оборони, і ще близько десятка проходить перевірку. Спочатку ми в себе на певних полігонах з дружніми бригадами виїжджаємо, тестуємо вже під самими потужними дронами, які тільки можемо дістати, які можемо купити в Україні. І після того ми вже відтестовуємо це з Міністерством оборони. Тобто в нас є постановка на озброєння, це саме тестування вже через певні відомства. Вони лише одна із майже тисячі українських компаній, з якими співпрацює спеціально створений державою та Генштабом ЗСУ кластер «Брайван». Задача платформи – надати максимальну підтримку бізнесу, що працює в сфері оборонних технологій. Є велика підтримка все ж таки для наших виробників в тому, що вони можуть користуватися полігоном для тестування. Ми допомагаємо з процедурою кодифікації, з шаблонами документів, які потрібно підготувати для того, щоб вийти на комісію на Міноборони. Ми допомагаємо з тестуваннями в бойових умовах. Всі, хто реєструється там далі, потрапляють на військову експертизу. Це експертиза, яка створена в Генеральному штабі Збройних сил України. Там є більше 600 експертів по 12 пріоритетним визначеним напрямкам. За рік існування на платформі кластеру зареєстровано понад 1600 різноманітних розробок. З них вже 60 кодифіковані за стандартами НАТО і переважна частина вже на озброєнні ЗСУ. Нині в Україні найбільше виготовляють безпілотників абсолютно різних модифікацій. А от одні з найпопулярніших запитів у війська – це системи РЕП та РЕР. На фронті така техніка для захисту живе не більше місяця. Друга така активна сфера і напрямок – це наземні роботи. Ми коли починали, як Брайван, працювати з цим напрямком в червні минулого року, було 10. У нас виробів на платформі сьогодні їх є вже більше 200. Теж вони активно розвиваються, поповнені. Вже є 15 роботів кодифіковано, вже є контракти. Компанії можуть отримати ще й фінансову підтримку. Цьогоріч на грантові програми від Брайван у держбюджеті передбачено 1,5 мільярда гривень. Розробники можуть отримати на розвиток від 500 тисяч до 8 мільйонів. Зареєструватися на платформі сьогодні може будь-яка українська команда. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Вороточок позаду, треба, щоб він був зверху. Анна – менеджерка з проєктів у волонтерській організації. Зараз уперше вчиться користуватися турнікетом. От максимально, наскільки ви можете, а потім ви вже докрутите воротком. Дівчина з Києва спеціально разом зі своїми колегами приїхала до Миколаєва на дводенний тренінг волонтерів загону швидкого реагування Червоного Хреста. Найважче – це зорієнтуватися в порядку дій. Я вперше взагалі дізнаюся, як користуватися турнікетом. Я думаю, що в нашій країні це повинно бути в шкільній системі вже. Я думаю, що це дуже важливо. А це колега Анни Євген, сам з Луганська. Він практично від початку Великої війни переформатував свою IT-компанію. Тепер разом із колегами займається медичною евакуацією та організацією медцентрів у прифронтових і звільнених селах та містах. Ми працюємо в ризикованій території, постійно є загроза вибухів, загроза артобстрілу. Також ми постійно їздимо в дорозі. Навички надання першої домедичної допомоги є вкрай важливими, тому ми тут і дуже дякуємо закону швидкого реагування. Підтягуємо його ногу і накладаємо його собі максимально високо, максимально туго. Волонтери загону швидкого реагування на таких тренінгах намагаються максимально передати свої знання і навички, як правильно діяти в надзвичайній ситуації, аби врятувати життя. Наші руки будуть пам'ятати, що зараз багато крові, там 4 ознаки, да, критичних кровотеч, це кінцівки, накладаємо турнікет. Якщо це шия, ми призупинили тиском, далі дивимося, тампонада, бандаж. Тетяна провела не один десяток тренінгів. За її плечима численні евакуації та робота на місцях російських обстрілів. Вона показує один із найважливіших етапів зупинки кровотечі – тампонаду. Робимо ось таку кульку з бинта, розтягуємо бинт і ось такими рухами підкладаємо, продовжуючи тиснути на поранення. Треба бути морально готовим, тому що це, знову ж таки, всередину людини
вставити свій палець, з якої фонтанує кров. Це, ну, треба до цього бути готовим. Такі тренінги волонтери загону швидкого реагування постійно організовують для працівників критичної інфраструктури, військових і рятувальників, з якими пліч-о-пліч працюють від початку Великої війни. І таким образом фіксують. Як відчуття? Всі наші тренінги, вони направлені на те, щоб усі, хто підвергається ризику, допомагаючи людям, мали можливість надати допомоги собі особисто та своїм колегам, ну і безумовно людям, які можуть постраждати. Своїм практичним досвідом і знаннями волонтери загону швидкого реагування готові ділитися і надалі. Луїза Єрьоміна, Факт СТВ, єдині новини. Пройшов 3 місяці КМБ, повернувся в частину, мене поставили на должність пулемйотчика. Пробігав пулемйотчиком десь 1,5 року. Ну, мій служба в основному постійно в Донецькій області. 24-річний Руслан – боєць-контрактник, родом із нині окупованої Попасної, що на Луганщині. Боронив Донеччину і під час виконання бойового завдання в обличчя поцілила ворожа куля. Пройшла на виліт і розірвала Руслану лице. Одразу після поранення бійця доправили до лікарні. Хірурги йому вже зробили з 10 операцій. В Вінниці вже робили, виходить, залізні реконструкції обличчя, бо кісток не було. Взагалі глаз тримався, як можна на м'язах сказати так. І сказали, що терміново треба операцію, бо глаз може, ну, випасти. Зараз захиснику потрібна пластична хірургія, відновлення носа. Будуть робити реконструкцію, робити перегородку цю, бо її взагалі тут нема хрящі робити. Допомогти у реконструкції обличчя узялися провідні пластичні хірурги із США та Канади, які приїхали до Івано-Франківська. Потрібно показувати українцям і нашим сміливим пацієнтам, що ми переживаємо, що ми піклуємося. І що ми готові повертатися і якнайбільше старатися покращити ці такі дуже складні вади, які ми бачимо. І, якщо чесно, для нас всіх з Америки, з Канади, ми з таким не стикаємось. Ми оглянули незлічену кількість пацієнтів, перш ніж ухвалити рішення, кому ми зможемо надати найкращу допомогу. І для нас є честю те, що ви дозволяєте нам подбати про ваших героїв. Саме Ентоні Брісет, хірург-реконструктор Х'юстонської лікарні, був тим, хто оглядав та оперував Руслана. Візьміть цю тканину, щоб сформувати структуру носа. Усі операції складні, бо у пацієнтів важкі мінно-вибухові поранення. Тривають втручання від 4 до 5 годин. Операції бійцям проводили 4 дні, а це понад 170 операційних годин. Українські колеги кажуть, фахівці втомлені, але результатом задоволені. Це дуже виснаження, звичайно. Це в 3 операційних одночасно 4 дні проводяться операції. Для більшості з нас ці операції справді складні, оскільки більшість пацієнтів мають не одне поранення. А мета цієї місії – передати в операційних наш досвід і знання хірургам та медсестрам. І ми вже бачимо, як вони це використовують. Наталія Комашко – хірургиня обласної лікарні. Саме вона організувала такі міжнародні візити провідних спеціалістів. Каже, частині військових встановили специфічні імпланти, які замінять відсутні фрагменти кісток. А це найсучасніша методика реконструкції обличчя, яка існує у світі. З титану виготовляються частини кісточки пацієнта, яким не вистачає. Використовують комп'ютерну томографію пацієнта. Є пацієнти, в яких відсутні органи, наприклад, відсутній ніс, відсутнє око, це молоді люди, це і функція, і це і зовнішній вигляд, звичайно. І цей орган треба щось зробити. На кожного пацієнта складають план лікування, бо операції із реконструкції обличчя можуть тривати роками. Замість запланованих 30, хірурги-реконструктори провели 32 операції. Упродовж 4 місяців вони допомогли майже сотням українців. І усе це для наших героїв роблять безкоштовно. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Брали саме необхідне. Тренажери брали, парти брали, наша комп'ютерна техніка, це головно, столи. Подалі від обстрілів і ворожих ракет. Із прифронтового міста Покровськ на Закарпатті у гірське село Нересниця евакуювали центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Милосердя». У безпечне місце переїхали 15 вихованців, їхні родичі та працівники закладу. Всіх майже 40. Перевезли і частину інвентарю та обладнання. Ми дуже вдячні, знаходимося в безпеці, батьки поруч,
поруч наші вихованці. І це надихає нас працювати далі і вірити в перемогу. Заклад працював у Покровську. Безкоштовну реабілітацію там проходили вихованці від 6 до 30 років. Заняття були у дві зміни – індивідуальні та групові. На новому місці центр працює цілодобово. Заняття проводять вчителі-реабілітологи, їхні асистенти та логопед. Спробуємо дізнатися, що то ми їмо на смак, запрошуємо учень і спробуємо. Приміщення для реабілітаційного центру Закарпаття облаштували у двоповерховій будівлі колишньої їдальні сільської лікарні. Вона руками порожніла. Понад 600 квадратних метрів відремонтували, і тепер тут є всі умови для роботи закладу та проживання переселенців. Грошима допомогли іноземні доброчинці. Ремонтували більше року. І витрачено коштів на ремонт 7 мільйонів 200. Гроші благодійників, частково це і ми допомогли з водою, з електрикою, з каналізацією. Це громада. Усі приміщення облаштовані для потреб людей з інвалідністю. Є поручні і спеціальний ліфт. Дякуємо вихідникам. Все продумано. Ми заїжджаємо. Так, закриваємось. І поїдемо повільно. Людмила Фоменко – мама 25-річного Стаса. Він займається у центрі роками. Від Покровська до лінії фронту кілька кілометрів. У будинок жінки окупанти вже влучали. На Закарпатті у них із сином є окрема кімната і все необхідне. Запевняє, тут їх прийняли як рідних. Зроблений сучасний ремонт, облаштована всією технікою. А головне, що ми релокувалися разом з учителями. У нас найкращі вчителя. У нас вони з полуслова, з півзгляду бачать і розуміють наших дітей. Перед будівлею переселенці посадили квіти і мріють про дитячий майданчик. Зарплату працівники закладу отримують із бюджету Покровська. У шелтері перебувають безкоштовно і зможуть тут жити та працювати ще рік після закінчення війни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, єдині. Анна вже півроку полює за квитками на прем'єру «Конотопської відьми», яку поставили у театрі Франка. Жінка щодня відвідує сайти з продажу квитків, втім усе розлітається в секунду. Єдине, де можна придбати квиток, у перекупів, які торгують ними втричі дорожче. Але не хочеться підтримувати, знову ж таки, перекупів, да? Не хочеться там на Оликс лізти, то хочеться все по-чесному. Тому ми чесно дізналися про цю чергу і пішли в неї, відстояли 6,5 годин. Але квитків не дісталося. Анна каже, надії все ж не втрачає, можливо, талан їй таки усміхнеться. І про ті 6,5 годин у черзі аж ніяк не шкодує. Адже це, певне, теж була своєрідна культурна подія. Раніше дівчина не настільки захоплювалась театром, як зараз. Однак зауважила за собою та своїми друзями шалене бажання знайомитись з українським культурним продуктом. Велика частина культури нам стала або нецікавою, я маю на увазі, російська, вона відпала, да, там, але вона була частиною нашого життя, нав'язувалась нам досить довго. То так само ми зараз намагаємося вишукати оце все, що є українське, його пізнати. Квитків не купити на всі вистави франківців, але саме «Конотопська відьма» здійняла справжній фурор. То у чому ж феномен цієї постановки? Це переосмислення української класики в модерному вигляді зі збереженням його мелосу, суті, гумору, що дуже важливо, особливо в такому матеріалі. Це європейська світова форма, це фешн. Так, це певний феномен, і він полягає не тільки в доброму маркетингу, так, а саме в суті. У суті, ймовірно, у тому, що в українців сьогодні є шалений запит на якісний, стильний і глибиноемоційний український продукт. З цією виставою, каже Євген Нищук, планують відвідати європейські сцени, аби показати світові, що український театр – це талановиті драматурги, режисери, актори та композитори. І такі амбіції, певнить народний артист, сформувалися якраз таки на усвідомленні власної національної самоцінності. Ще однією гучною подією цьогоріч стала виставка на честь художниці Алли Горської в Українському домі. Експозицію відвідали понад 51 тисяча гостей, розповідає директорка Ольга Вієру. Ми все-таки фокусуємо свою увагу на творенні, на створенні якихось таких от подій, да, чи програм, які допомагають людям вистояти і відчувати себе в таких важких умовах. Вільними, сильними, бо постать Горської, наприклад,
як і в інших наших проєктах, те, що ми показуємо, вона надихає. Власне, масове відвідування цієї виставки – яскравий приклад того, наскільки українцям хочеться пізнавати і вивчати своє, каже Ольга. Цю тенденцію в Українському домі зауважили одразу – з початку відновлення роботи у травні 2022-го. Нині українці переживають глибинну рефлексію щодо власної ідентичності. Тож зараз, каже Ольга, вони заледве встигають готувати нові проєкти. Відправною такою точкою у нашій діяльності є таке глибоке усвідомлення того, що сьогодні кожен українець прагне близькості і долучення до своєї культури. Що це йому дає? Це йому дає і формує його ідентичність, і дає якісь відповіді на внутрішнє запитання, і підживлює, дає якусь силу і стійкість. І дає, що немало важливо, це відчуття самоповаги. Відчуття самоповаги і самоцінності – це те, на що сьогодні опирається відродження української культури, вважає підприємець Дмитро Феліксов. Минулоріч він створив унікальний бренд – книгарню, де українці можуть і відпочити, і насолодитися читанням. Зазвичай сприймають книгарню як певний портал в свій внутрішній світ, де вони можуть зануритися в себе, пошукати якісь відповіді, які знаходяться саме в книгах. Тут відвідувачі можуть не лише придбати книгу, а й просто почитати у затишній атмосфері. Наталія часто навідується до книгарні і каже, у захваті від того, що таке місце є саме в Україні і в столиці. Це показник того, що бізнес – це не лише про комерцію. Це й про те, щоб створювати українське для українців у найвищому гатунку. Саме такий підхід бізнесу, каже відвідувачка, у тому числі допомагає долати наш комплекс меншовартості. Дивно, як ми саме не здогадувались, коли це все українське висміювалося, та там українець такий, ото чубатий, пузатий, такий любить своє сало, більше нічого не хоче знати. Саме над собою сміялися і не помічали цього. А зараз ми почали про це говорити, помічати і відчувати себе, що ми кльові, ми не молодший брат якогось старшого брата дебіла, а що ми самі по собі варті щось. Відтак, такий ажіотаж і шалений запит на якісний український продукт – це показник того, що українці прагнуть зараз пізнавати, вивчати і створювати власне. Ми зараз з вами переживаємо дуже важливий момент, період в нашому становленні, українському становленні. Це ось якраз любов до української музики, до української літератури і поезії, до українських брендів, які щось створюють. І дуже важливо, щоб це в нас закріпилося як на рівні національної ідеї, що ми любимо своє, захищаємо своє, боремося за своє. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ», марафон і єдині новини.